Доброго дня, пані та панове! З вами знову Кирил, Артем. І це знову наша рубрика про старт гри у Warhammer. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про ось що. Якщо ви трошки знайомилися з попередньою літературою, то зрозуміли, що юніти мають свої особливості. Хтось є героєм, хто є якоюсь піхотою, хтось там елітною, транспортом і так далі. Тобто, що до нас натякається? Натякається, що повинна бути якась структура. Тобто не рандомно набрані юніти в Інігрет, а певні якісь структури. І оці структури, вони називаються детачментами. Ось кожен детачмент має свої особливості. А загалом детачменти іноді трошки міняються. Але структура така, що у детачмента є те, що обов'язково повинно в ньому бути. Розберемо за основу патруль детачмент, наприклад. Самий такий детачмент, з якого починається найбільша кількість ігор новачків. Патруль детачмент вимагає від вас взяти один слот хаку, тобто командир, герой, щось таке. І один слот трупси, це базова піхота, яка у вас існує. І далі, от ви заплатили цей хаку і трупсу обов'язкові, щоб сформувати кістяк детачменту. І далі ви можете набрати до якоїсь кількості інших слотів. Вірно. Тобто гра якби спонукає вас не набирати 15 слотів еліти і більше нікого. Так, теоретично в деяких розписках це можна зробити, але це буде дуже невигідно і дорого. Так. В принципі, детачменти і друга частина, яку ми хотіли розказати, це командпойнти, вони існують вже більше, не знаю, 5 років, по-моєму. З початком 8-ї редакції. Так. І я думаю, проіснують ще якийсь час, бо вони себе зарекомендували набагато краще, ніж старі формації. Угу. Тобто механіку набору або витрати командпойнтів там змінюють, але структура залишається та сама. Тобто у вас є умовні якісь героїчні пойнти, можна так сказати, і ви можете їх використовувати. Збираючи той або інакший детачмент, або якісь додаткові релікти роздаючи, або щось використовуючи, ви платите за це командпойнтами. Так. Це якийсь об'єм, якби тої частини вашої армії, яка складається не з юнітів, а з якихось там їх окремих проявлень, героїзму, типу там піхота стоїть під стрільбою опонента, а по факту це за один командпойнт ви дали їм плюс один до сейва. Ну, так. Щось таке. Стратегеми є деяка базова в корному роубуки, а всі інші стратегеми в вашому кодексі так. І саплайменти. Хочу наголосити, що і саплайменти, тут вони доповнюють один одного. Так. Отже, ви дізналися про те, що існують командпойнти, стратегеми, детачменти, по яким ви збираєте армію. Але це записувати десь на листку в блокноті не дуже зручно. Звісно, можна це робити, але в більшості випадків ви скоріше десь щось наплутаєте або допишете не так. Або потім редагувати складно. Або потім редагувати складно, там закреслювати, писати нове, якщо вам щось не сподобалось. Звісно, можна якийсь Excel-документ зробити. Так. Але інноваційні технології йдуть вперед. Так, для того, щоб ви з цим не сиділи і не мучились, ком'юніті Warhammer створило таку програму, як Battlescribe. Так, ком'юніті не самого Games Workshop, а так. Людей, які грають. Так. І не тільки, до речі, Warhammer. Саме так. Мабуть, це навіть починалося. Це програма для великої кількості варгеймів, сенс якої в тому, щоб ви в ній могли збирати армію за правилами цієї гри. І оце ваша зібрана армія буде називатися ростером. Так. Власне, що таке Battlescribe? Це, саме програма. В ній є телефон можна поставити. Є два варіанти. Його можна поставити на телефон або на десктоп. Я вам розповім про мобільний девелопмент, а Кирил про десктоп. Так. Де взяти цю програму? Все просто, на телефон ви берете її в Play Market, вона безкоштовна, заходите, скачуєте, встановлюєте. Далі вам потрібно буде додати собі бібліотеку з даними, з якої ви будете збирати армію. Це доволі просто робиться, там справа зверху на екрані буде така іконка, по якій ви тикаєте, нажимаєте на плюсик і шукаєте там потрібну вам редакцію. Обираєте Warhammer 40K 9 редакція, або якщо ви дивитесь нас з темного майбутнього, в якому є тільки війна,
як казав один Space Marine, то обирайте номер чинної редакції, яка у вас там є, 10, 11, 15, ще щось. Що таке ця бібліотека? Ця бібліотека – це, ну якщо ви програміст, це XML-файл. Якщо ви не програміст, це десь хтось написав якісь закономірності, правила, всі тоді поінт-касти, всі особливості кожного юніта. Тобто насправді, якщо ви програміст десь на GitHub, якщо ви не програміст десь в інтернеті, хтось має доступ і всі різні люди могли один одного підправляти. Звісно, не без помилок. Тобто, насправді, ви можете самі собі зробити правильний файл, як імпортнути, наприклад, або зробити добру справу і для всіх це зробити. Бо, ну, знайшли помилку, не просто сказали баг-репорт і комусь там сказали, а, ну, поремонтуйте, а і самого можу поремонтувати. Там це досі не складно. Тож, ну, так як Battlescribe робить ком'юніті, то це все ще не програма ідеально точна, без помилок. Там на 99% інформація правильна. Але є якийсь 1% помилок, які можуть статись. Тож, коли ви не впевнені, що каже вам правильніше, кодекс та Battlescribe, чинні правила ГВ чи Battlescribe, то завжди обирайте між правилами ГВ. Ну, так, тобто... так. В Battlescribe бувають помилки, воно не одразу оновлюється. В десктопі ви можете самі вибрати, коли оновлюється, мануально скачати, свій файлик навіть підключити. Mm-hmm. На Android також це можна зробити складніше, на iOS це вже, взагалі, я не знаю, чи можливо це таке взагалі зробити. Ну, отже, у вас є Battlescribe, у вас є скачана бібліотека з вашою редакцією, де є всі дані про всі фракції. Вірно. І тепер ви хочете створити свій ростер, ну, тобто армію для гри якусь. Ви тиснете на плюсик, New Roster, і там ви обираєте фракцію. Вам випаде такий величезний список фракцій і підфракцій одразу. Ви обираєте фракцію, за яку ви хочете створити ростер, тикаєте в неї, і вам пропонує обрати перший детачмент. Ось, про те, що ми на початку з вами розмовляли. Battlescribe вже за вас зібрав всі можливі детачменти. Він показує, скільки команд-пойнтів ви витратите на цей детачмент. Якщо у вас немає якихось там додаткових правил чи ще чогось. Але це вже індивідуально гравець, в якого вони є, він про них знатиме. Так, і до речі, Battlescribe дуже часто про них знає. Наприклад, так. Ви додаєте якогось Азраїля. Наприклад, якщо в Dark Angel'ів Vanguard Detachment набраний повністю з Deswing Unit'ів, то він безкоштовним стає. Хоча на початку пише мінус 3, але коли ви там робите там, там необхідні умови, він становиться все як потрібно, все як по кодексу. Ви обираєте потрібний для вас детачмент, і обравши його, він показує вам одразу, як під заголовками такими, слоти, які ви можете брати. Тобто, умовно, якщо у вас немає слота еліти там, то його у вас і не буде. Воно не дасть вам можливість взяти хоча б один юніт звідти. І ви починаєте набирати. Тикаючи в умовний слот хаку на плюсик там, чи, ну, там інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, тобто, як додати юніт. Тикаючи туди, він видасть вам список всіх доступних вашій фракції хаку юнітів. Ну, що робити, якщо ви знаєте, що такий персонаж є, а ви його там знайти не можете? Можливо, ви неправильно взяли детачмент, або над хаку є така секція налаштувань, можна так сказати. Так. От, можливо, там треба щось обрати. Наприклад, саксесор якийсь чаптер, так? Або взагалі чаптер, або, ну, і так далі, і так далі. Тобто якісь додаткові умови. От там їх можна обрати, якщо їх там немає, можна плюсиком. Тобто, умовно кажучи, якщо у вас герої Space Marine'ів доступний тільки в детачі там якихось Crimson Fist'ів, то вам потрібно вибрати, по-моєму, вам треба створити ростер імперських кулаків і вибрати в налаштуваннях, що це їх саксесор Crimson Fist'і. Так, або просто Space Marines, до речі, так. І що саксесори Crimson Fist'і. Так, тобто, це якщо кодекс вам потребує, каже, що цього героя можна взяти тільки в такому-то чаптері особливому, то треба потикати в Battlescribe, щоб обрати саме цю опцію. І, власне, якщо у вас якихось героїв ваш чаптер взяти не можна, то він вам їх і не покаже. Умовно кажучи, Black Templar Space Marine'ів не вміють брати бібліаріїв. І їх в цьому списку просто не буде.
Так, спрощую вам трошечки. Коли ви додаєте героя, він додається в базовій закачці. Тобто, от як він іде по базі в кодексі, самий простий, без доп варгіру якогось. Mm-hmm. Як і всі юніти, до речі, якщо ви хочете змінити якийсь варгір або особливості, там психосилу, реліки, трейти. За реліки трейти, до речі, також треба платити команд-поінтами. Ви тикаєте на цього юніта, можна так сказати. І у вас відкриється така, спеціально відкриється віконце цього юніта, в якому будуть всі можливі варгіри, ще щось там, що він може взяти. Battlescribe не буде писати вам, як ви можете закачати цього юніта, тобто що на що поміняти, це в кодексі є. Але якщо ви щось зробите неправильно, він вам виб'є помилку і скаже, що ви не можете зробити. В ідеальному світі. Там буває з цим помилки, майте на увазі. Так. Але в 99 випадках, таких випадках, то все нормально відбувається. Зверху, коли є такий значок, що помилка, знак оклику красний, ви тицаєте на нього і з'являється списочок, і там всі оці помилочки. Так. Якщо ви не знаєте, що з цим робити, зробіть скріншотик, відправте. Як мінімум, це спонукатиме вас подивитися в кодексі, запитати себе, чи можете ви це зробити, або запитати в якомусь ком'юніті-чаті. Умовно. Так, або там написано, ваш капітан не може брати 2 штормшілда. Точно, я там випадково 2 вибрав. Да, або там ви не можете брати 2 капітанів в детачмент. Воно вам скаже про це. І, власне, ви підбираєте собі юнітів по слотах, які вам доступні. Ви маєте набрати, якщо в детачменті є обов'язкові слоти, то ви маєте їх заповнити. Якщо не заповнюєте, воно вам видасть помилку. І, власне, так ви можете набрати армію. В юніті ви можете обрати кастомізацію юніта, тобто додавати моделі, якщо в нього є мінімум-максимум, або брати їм якийсь інший варгір, або ще щось. І сержанту щось так, видати. Тобто видавати щось сержанту, давати якийсь доп налаштування, які вам доступні. І після того, як ви збираєте цей ростер, ви можете тикнути кнопочку в правому верхньому кутку і подивитись на нього. Воно видасть вам такий файл, PDF-ку, по-моєму, чи HTML. Прев'юшку HTML. Він видасть вам HTML-ну прев'юшку, яка вам покаже, що в вас взято. Воно покаже вам характеристики юнітів, тобто вже тепер ви знаєте, що коли у вас є ростер в Battlescribe з собою на руках, то ви можете не заглядати в характеристики юніта в кодексі кожного разу, бо у вас під рукою є повністю готова штука. Воно покаже вам, якою зброєю він озброєний, покаже характеристики цієї зброї, покаже спецправила юніту, якщо вони є, і напише вам спецправила вашої армії. Тобто чаптер-тактику, там якісь бафи, які отримує там кожен спейсмарін, умовно, і так далі. Угу. Іноді Battlescribe може, як, наприклад, в актах Віри Сестер, де там стіна тексту, яку, щоб не всовувати туди, вони напишуть вам прямо, дивіться в кодекс. Так і є, можете перевірити. Там написано, так. Тобто воно видасть вам набір правил, які ви будете використовувати в грі. Там немає всяких стратегем і так далі. Тож це все одно прийдеться дивитись в кодексі, але, власне, ця програма дуже спростить вам життя, коли ви граєте в Warhammer. Так, можна себе перевірити. Там же ж всі статлайни, пойнткасти, тобто що стільки коштує. Тобто ви це записали в телефончик, пішли. І там через місяць що відкриваєте цей файлик, воно там списочком робиться, ви багато можете одночасно ростерів мати. І ви там можете передивитися, що ви тоді думали, може щось змінити, видалити якийсь юніт, додати якийсь новий. Тобто таке якби ваш особистий записничок, куди ви можете все це записувати. І його легко редагувати, тобто там видалити юніт, додати юніт. Не треба займатися цим якось там в Excel-таблиці або в блокноті викреслювати юніти, коли вам щось не сподобалось. Тобто і організаційно, хто що має, щоб ви не забували, що у того я там 5 поінтів залишалось, взяв у нього плазму-пістолет. Battlescribe це буде. А щоб ще і профілі дивитися, і по поінтам 2000 поінтів, наприклад, ви граєте, або там 500 поінтів, воно нам все рахує. Тому що буває таке, що є юніт, і він може взяти 2 різні пушки. Так. Але не зразу очевидно, що друга пушка коштує щось інакше, якісь додаткові поінти. Так. І зовсім не очевидно, якщо в якомусь
іншому документі сказано, що ця пушка тепер безкоштовна або коштує в два рази дорожче. Так. А от Battlescribe, ну, люди, коли і ви також можете це робити. Так. То туди ком'юніті завантажується. Ну, можливо, не одразу, через пару днів там, або через тиждень навіть, але воно буде там. Вірно. Як експортувати, ти хотів сказати? Так, точно. Щоб поділитись своїм творінням сумрачного генія з іншими гравцями, там, друзями, або скинути комусь свій ростер, ви можете справа зверху натиснути на три крапочки, і воно видасть вам менюшку. І там буде копі ростер чи якось так пункт. В залежності від локалізації вашого. Якщо ви хочете просто відправити це файлом кудись в чат, то там буде пункт чат текст. Воно скопіює текстом всі ваші юніти, командпойнти і так далі. І напише їх вартість в пойнтах і так далі. Ми там, ви десь на екрані побачите приклад скопійованого. Звісно, ви можете відправитися цілим файликом, але просто в чат це не дуже зручно. Одна справа, коли ти на турнір, але хоча і Battlescribe для турніру не найідеальніший. От чесно, от якщо на турнір, його доведеться перероблювати цей ростер. Але це дасть хоча б розуміння, що у вас є. Оформити це вже на турнір, це вже друге питання. Але комусь показати, щоб хоча б плюс-мінус подивилися, порадили щось, то краще експортнути. І не файлом, а краще текстом. Фейсбучним текстом або просто текстом. Чат-текст. Тому що якщо, ну, вам, можливо, звично відкривати файли на своєму телефоні, але хтось сидить з комп'ютера, цей файл йому скачається, відкриється трошки інакшому вигляді, йому буде незручно це дивитися. Тому краще текстовочка, от це найкраще. Я думаю, якщо ви хочете порадитись з кимось з гравців, то вони, скоріше за все, по назві юніту уявляють, що він робить і що там в нього є. Ну, зробіть життя, щоб не тільки вам було комфортно, а й тим, хто намагається вам допомогти. Головне правило гарного тону в Вархаммері, коли вашому опоненту теж комфортно з вами грати, так само і він в ідеалі має старатись, щоб вам було комфортно грати з ним. Ну, вигравати не через те, що хтось когось надурив, а через те, що хтось розумніший і цікавіший щось придумав. Так. Ну, власне, на цьому все. Тепер ви можете створювати свої ростери, ділитись ними з друзями і десь зберігати всі ваші наробки з складення вашої армії. Все. Так. Дякую за увагу. До побачення.